дуже чітко бачимо, що прихильники Путіна, прихильники його агресії, вони якось суміщають в собі любов до своєї країни, яка порушує міжнародні кордони, зневажає Європу, при цьому вважає її там такою, що деградує, з подорожами, з відпочинком і з насолодженням цією Європою. Тому тут треба визначатися, як у відомому анекдоті. Ви, якщо ви за Путіна, то сидіть вдома і насолоджуйтесь Російською Федерацією, а не використовуйте Європу для своїх благ, при цьому ходячи у футболці там з літерою Z і прославляючи Путіна. Яка ваша відповідь тим, хто каже, що це війна Путіна, поганий Путін, поганий Кремль, а російський народ невинний, росіяни не винуваті? Ну, безумовно, колективна відповідальність, коли всі винні автоматично через дії однієї людини, це неправильно. Але тому треба зберегти вікно можливостей для справжніх опонентів Путіна, для дисидентів. І з гуманітарних причин, або за процедурою надання статусу біженця, зберегти їм можливість виїзду до Європи. Але ось цей наратив, що це війна Путіна, це просто самообман. Хіба російські солдати, які вбивають і гвалтують, це Путін? Ні, це громадяни Росії. Хіба їхні родичі, які підтримують їхню участь у війні, надихають їх і кажуть, молодець, давай там мочи хохлов. А це що Путін робить? Ні, це роблять конкретні громадяни Росії. Зараз міністри закордонних справ Євросоюзу в Празі будуть сьогодні-завтра обговорювати питання можливої ці візової якоїсь санкції проти Росії. Все ж таки Євросоюз не єдиний в цьому питанні, є різні групи країн, одні за, інші проти. Як ви вважаєте, Європа зможе знайти єдність таку, щоб виступити з консолідованою єдиною позицією? Коли я сьогодні зранку прочитав там спільну заяву Франції і Німеччини напередодні дискусії в Європейському Союзі про те, що треба зберегти можливості в'їзду для росіян до Європейського Союзу, тому що це має величезну трансформативну дію і вплив на російське суспільство, то у мене виникає логічне запитання. От угода про спрощене оформлення віз росіянам між Росією і ЄС діє з 2007 року. З 2007 року Росія розпочала війну проти Грузії, розпочала війну проти України, здійснила низку вбивств своїх опонентів режиму Путіна на території країн Європейського Союзу, шантажує Європу енергетичною кризою і зробила багато-багато інших поганих речей. Так у мене запитання, а сильно працює ваша трансформативна сила? Ну, може ви подивитесь реальності в очі і визнаєте, що є певні ілюзії, яких треба позбутися?